Фейки від Русні про обставини підриву колонії в Оленівці. Тимчасово окупованій Збройні сили України не стріляли по цьому об'єкту з хаймерсів. Кожен постріл чітко фіксується з цієї техніки від часу пуску до локації влучання, і це буде доведено у міжнародних інстанціях. Орки таким чином приховали свої злочини і намагаються зменшити бойовий дух наших військових. Офіційно Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що Збройні сили Російської Федерації здійснили прицільний навмисний артилерійський обстріл виправної установи в населеному пункті Оленівка Донецької області, де утримувалися, зокрема, і українські полонені. Деякі експерти повідомляють, що вибух був всередини. Є ще так само версія, що полоненими з ув'язненими назрівався бунт, і таким чином окупанти вирішили проблему. В Офісі Президента вже так само прокоментували ситуацію в Оленівці, і, зокрема, радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк говорить, що ця провокація була ретельно спланована, враховуючи ту швидкість, з якою російські пропагандисти поширюють ось цю інформацію. Знову ж таки, він наголошує на тому, що безумовно має місце ретельно спланований удар, що був завданий саме російськими військовими, а не українськими, як про це говорять пропагандисти. І, зокрема, наводить доказ тому, що оперативних військових цілей для української армії в Оленівці немає, тому жодного сенсу вдаряти туди у наших Збройних сил не було. Так само відреагував і колишній командир полку Азов Андрій Білецький. Він оголосив полювання на кожного, хто причетний до вбивства азовців оленівців. Він підтвердив, що росіяни там утримували бійців полку. За його даними, окупанти перевели їх в окрему будівлю, а потім її обстріляли. Ми збираємо інформацію про жертв і конкретних виконавців цього воєнного злочину. Вже очевидно, що це був заздалегідь спланований акт країни, для якої невідоме поняття офіцерської честі, а тим більше дотримання Женевських конвенцій, написав Білецький.